козинаки – одні з небагатьох ласощів, дозволених у піст. Вони можуть бути з насіння соняшнику, кунжуту, волоських горіхів, мигдалю, фундука та з додаванням цукрового сиропу. Але традиційні козинаки готують тільки з горіхів і меду. Ці ласощі родом з Грузії, де їх переважно роблять з волоського горіха. У готовому вигляді вони мають тверду, але тендітну консистенцію. Але цей продукт достатньо калорійний. Они содержат достаточно жирные сорта орехов, такие как грецкие, лесные и некоторые другие. Мы получаем просто гигантское количество легко усваиваемых углеводов, дополнительно снабженных еще и дополнительным сахаром в виде меда. Деякі виробники, щоб знизити калорійність козинаків, використовують цукрозамінники, такі як ксиліт, ізомальт і сорбіт. І ксиліт, і ізомальт викликають послаблення кишківника. На добу можна вживати не більше, ніж 100 грамів козинаків. Популярним стало додавати до суміші з горіхів та меду ще й фрукти. Если вы видите, что это цельные фрукты, то есть это изюм, курага, папайя, то, конечно же, это здорово. Если же вы видите, что это некие цукаты непонятного происхождения, то, скорее всего, это вообще никакого отношения к здоровому питанию иметь не может. Козинаки можуть зберігатися при кімнатній температурі до 5 місяців, але не за рахунок консервантів, а завдяки герметичній упаковці. До речі, добре, якщо вона не буде повністю прозорою, бо на світлі насіння набувають гіркого присмаку. Наостанок, врахуйте, козинаки з арахісу не варто давати дітям. У цій бобовій культурі нерідко присутні афлатоксини – шкідливі речовини, які призводять до розладу дитячого шлунка. Якщо козинаки з арахісу гірчать, то їх не варто вживати і дорослим людям.